Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Представники чотирьох окружних комісій Тернопільщини відвезли виборчі протоколи до Центральної виборчої комісії. Мертвих зайців і бурсуків знайшли мисливці в полі Тернопільського району. Причину загибелі встановлюють в лабораторії Держпродспоживслужби. Підозра є на отруєння, так як спеціалісти тимбережу говорив, що протравлювалося посівній площі. Родина з Тернополя травмувалася в автопригоді на Рівненщині. На висоті 2 метрів в дереві застрягла машина. Керівники футбольного клубу «Нива Тернопіль» представили головного тренера та оновлений склад команди. Кваліфіковані футболісти, кваліфікований тренерський штаб, і це в совокупності дасть позитивний результат, на який ми очікуємо. Сьогодні протоколи з мокрими початками до Центральної виборчої комісії відвезли представники окружних комісій Тернопільщини номер 163, номер 164, 165 і 167. Телефоном голова Тернопільської окружної комісії номер 163 Василь Михальський повідомив, як це відбувалося. Протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу номер 163 я зачитав, все повідомив, все гарно, все прекрасно, все гарно реєструвався. Протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування у нас прийняли реєстр виборчої комісії нашого округу, окремо до Центральної виборчої комісії. 166-та окружна виборча комісія повезе бюлетені завтра, повідомив голова Степан Андрюк. Сьогодні члени комісії уточнюють дані, внесені у протоколи. По 2 протоколам у нас проблема, що неправильно записали. Уточнюючи, довозили. Помилилися там на місці. От, наприклад, усіх було за Кушулинського, там тих 12 голосів, всі комісії. А у першому вони помилилися і написали там Корнацькому тих 12. На 186-й і 876-та. Малі дільниці, одна Бучицького району, одна Теребулянського району. На 20-ту годину в Україні опрацьовано 99,99% бюлетенів. Проголосували 18 893 тисячі 770 виборців. Рейтинг кандидатів в Україні залишається незмінним. Понад 30% у Володимира Зеленського. Петро Порошенко набрав майже 16%, Юлія Тимошенко – понад 13%, у Юрія Бойка – майже 12% та в Анатолія Гриценка – майже 7%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На Тернопільщині у всіх 5 виборчих округах опрацювали 100% протоколів, проголосували 536 тисяч із 813 тисяч виборців. Лідер по 5 територіальних округах області Петро Порошенко. За нього проголосували понад 25% виборців. По 163-му окрузі на 2-му місці Анатолій Гриценко – майже 23%. 3-є місце у Володимира Зеленського проголосували 17%. У 164-му окрузі 2-га Юлія Тимошенко – у неї 20%. І 3-й Володимир Зеленський – 15%. У 165-му окрузі 2-є місце в Анатолія Гриценка, в нього майже 20% голосів. 3-я Юлія Тимошенко – у неї 19%. У 166-му окрузі на 2-му місці Юлія Тимошенко – 22%. На 3-му Анатолій Гриценко – у нього 16%. І у 167-му окрузі 2-га теж Юлія Тимошенко – 20% голосів. І 3-й – Володимир Зеленський – у нього 15% голосів. Загиблих зайців і бурсуків знайшли мисливці в полі біля села Курники Тернопільського району. Мисливці викликали екоінспекцію і працівників Держпродспоживслужби. Детальніше далі у сюжеті. Голова міської організації Українського товариства мисливців і рибалок Григорій Каліновський розповідає, що мисливці у полі знайшли 2 бурсуків і 5 мертвих зайців. Вчора наші мисливці передзвонили, що пішла масова загибель, що знайшли пару зайців, знайшли бурсука, знайшли пару птахів. По їхніх словах, що це виникло в результаті травлення невідомими ядохімікатами полів. І в першу чергу це вони підозрюють, що це мишей.
Головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби в області Ігор Возняк каже, що в лабораторії встановлять причину загибелі тварин. Підозра є на отруєння, так як спеціаліст тимбережу говорив, що протравлювалося посівній площі даних господарств. Буде відвезено в лабораторію міста Тернопіль і там проведуть дослідження. Григорій Каліновський викликав працівників екоінспекції. Будемо відбирати проби і визначати, від чого загинули дикі тварини. А потім встановимо і будемо про щось говорити далі. Староста села Курники Тернопільського району Володимир Гунь повідомив, кому належать поля, де мисливці знайшли мертвих тварин. Знайшли в долині між землями, які відносяться до села Станікові, села Курники. Курницькі ці землі – це фермерська земля, обробляє фермер Дзензель Юрій. І друге, там, де поле не оброблене, це є землі одноосібників. Агроном товариства з обмеженою відповідальністю Стегниківського Юрій Самограй каже, хімічними речовинами поля не обробляли. Ми нічого не обробляли, на наших полях хімія не вносилась, ми боротьбу з мишами не проводили. На одному з полів ми побачили людей, що труять мишей. Миші труємо. А від якого ви підприємства? Дружба. За моєю спиною сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Дружба», що в селі Лозова Тернопільського району. Коментувати ситуацію тут нам відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Родина із Тернополя травмувалася у дорожньо-транспортній пригоді поблизу села Грушвиця Перша Рівненської області. Це сталося сьогодні опівночі, розповів речник Нацполіції Рівненської області Антон Крук. За його словами, окрім водія, в салоні перебували жінка і двоє дітей. Бус виїхав на узбіччя і зіткнувся з деревом. Усіх з місця забрала швидка. Детальніше в сюжеті наших колег з Рівного. З місця ДТП на дорозі поблизу селища Грушвиця Перша Рівненської області автомобіль вже прибрали. На місці ми зустріли рідних сім'ї, яка потрапила в аварію. Брат водія Олексій Філюк нам розповів, що родина поверталася з Києва до Тернополя. Окрім водія, у салоні перебували пасажири – 33-річна дружина та двоє синів 3 та 1,5 років. Дивлячись на фотографії, ми не готові були сказати, що там хтось живий. Реально всі вижили. Діти не травмовані, там в одного ручки трошки і все. Водій в лікарні в реанімації, він, ну, це мій брат, він трошки в, тяжко, ну, в стані не тяжкому при свідомості, але травмований. Але факт того, що будьте обережні. Зі слів Олексія Філюка, бус завис на дереві на 2-метровій висоті. Рештки авто евакуатор забрав на штрафмайданчик. Реально аварія була дуже, дуже страшна аварія. Машина йшла з тої дороги, пішла на одну. На двосторонню пішла, там небезпечний участок. Він не справився, він пішов, його занесло реально боком, машина пішла туди на те дерево, можете його відзняти, там кори немає. Тобто на висоті 2 метрів в дереві застрягла машина, ви розумієте? Бус був складений отако вдвоє. Діти зараз знаходяться у травматологічному відділенні Рівненської обласної лікарні. Зі слів завідувача відділення Ігоря Яковця, стан у них стабільний. В обох хлопців забої м'яких тканин голови. Батьки дітей у міській лікарні. Як нам повідомив телефоном заступник головного лікаря Ігор Дундюк, водій у реанімації. У нього перелом тазу та закрита черепно-мозкова травма. Стан стабільний, живі. Жінка вже нейрохірургії, чоловік у реанімації, перелом тазу. Це загроза для життя в даний момент немає. Про ДТП правоохоронцям повідомили медики швидкої, зазначила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху у поліції розпочали досудове розслідування. Поліцейські на місці події встановили, що 37-річний житель Тернополя, водій автомобіля Volkswagen T5, рухаючись у напрямку Львова, не впорався із керуванням і допустив виїзд спочатку на праве узбіччя, а потім занос на ліве з подальшим перекиданням транспортного засобу та зіткненням із деревом. Аліна Примак, Валерій Мартинюк. Новини. Слухання у справі вбивства таксистки Євгенії Курдупель, яке відбувається в Тернопільському міськрайонному суді, перенесли на 17 квітня. На засідання не з'явилися захисники підозрюваних Петра Лукача та Олександра Дегтяра. Детальніше в сюжеті Любові Гадомської.
Початку судового засідання очікували майже 40 хвилин. Головуючий суддя Любомир Базан пояснив, слухання затримується через те, що двоє членів суддівської колегії перебувають на розгляді інших проваджень. У боксі для тримання підсудних – один з підозрюваних Петро Лукач. З Олександром Дегтярем на його клопотання встановили відеозв'язок. Про те, чому підозрюваного не привезли до зали суду, у клопотанні не повідомляється. На розгляд суддів також надійшло клопотання від адвоката Федора Нужди, який є захисником Олександра Дегтяра. У визначений судом день прибути в судове засідання не можу. В зв'язку з участю рішення призначено той самий час і дату кримінального провадження також здійснюється у Городичанським районним судом Івано-Франківської області. Прошу судом перенести іншу дату та час. Не було на суді і захисника Петра Лукача Станіслава Бориса. За словами судді Любомира Базана, він також слухає справу в одному із суддів Києва. Однак жодних клопотань від нього не надходило. Клопотання про перенесення судового розгляду внесла прокурор Мар'яна Ковальчук. Його підтримав і адвокат підприємця, у фірмі якого працювала таксистом загибла Євгенія Кордубель Юрій Мельник. Заслухавши клопотання, суд ухвалив рішення. Суд ухвалив Зв'язку з обставинами можна кримінальне провадження відкласти до 17 квітня, до 16 години. Хочу повторно сповістити учасників, які не з'явилися в дане судове засідання. Судове засідання оголошується завершеним. Любов Гадомська, Юрій Багрі, новини. Вбивство таксистки Євгенії Кордупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. В липні 2016 року справу передали до суду, її розглядають впродовж 2,5 років. За цей час відбулося понад 30 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. Попереднє засідання відбулося 5 березня, тоді суд продовжив термін тримання під вартою підозрюваних у вбивстві Петра Лукача та Олександра Дегтяра до 4 травня цього року. Державна екологічна інспекція в Тернопільській області винесла припис відділу технагляду Тернопільської міськради. Його працівники мають ліквідувати природоохоронне порушення в парку Загребеля. Вчора під час спільного рейду екоінспекторів та муніципальної інспекції Тернопільської міськради в парку виявили десятки точкових місць самовільного збору березового соку. Відділ технагляду Тернопільської міськради є балансоутримувачем території парку Загребеля. На виконання припису виділено 5 днів, повідомив старший держінспектор з охорони навколишнього середовища Михайло Онищук. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик у розмові з нашим кореспондентом повідомив, припису вони ще не отримали. Коли отримують, звернуться до міського управління житлово-комунального господарства, щоб те винайшло підрядну організацію, яка ліквідує виявлені порушення. Головного тренера та оновлений склад команди сьогодні представили керівники футбольного клубу «Нива Тернопіль». Тренуватиме гравців Василь Малик, який в період зимового відпочинку відбирав до команди гравців. Тарас Борак розповість більше. Василь Малик – новий тренер футбольного клубу «Нива Тернопіль». Каже, за зимовий час відпочинку до команди долучились 12 нових гравців. Однозначно, що будемо змінювати підходи, будемо змінювати філософію футболістів і, відповідно, будемо добирати футболістів, які будуть відповідати тим вимогам. І ви самі прекрасно розумієте, що селекційна робота не зупиняється перед початком сезону. Будемо продовжувати пошук футболістів, які би могли підсилити, як і підсилити нашу гру і працювати на перспективу. Зрозуміло, що будемо підсилюватись, але є такі моменти, що будемо старатись покращувати результати і покращувати свою гру. Напевно, що ці моменти йдуть паралельно. Якщо буде гра покращуватись, відповідно, результати будуть рости. Директор клубу Дмитро Андрієшин розповів, які завдання ставить перед оновленим складом команди. З нового сезону буде чіткі завдання. Перша ліга. Ми хочемо розвиватися, у нас є власна тренувальна база, яка вдосконалюється, що команда вже має свою власну домівку, кваліфіковані футболісти, кваліфікований тренерський штаб, і це в совокупності дасть позитивний результат, на який ми очікуємо. Після першої частини чемпіонату України серед команд другої ліги, в якому Нива зіграла 17 поєдинків, команда знаходиться на 7-му місці турнірної таблиці з активом 20 очок. На першому місці – Минай із Закарпаття, другу сходинку посідає Полісся із Житомира, трійку лідерів перед початком другої частини чемпіонату замикає футбольний клуб «Калуш».
Першу гру після зимового відпочинку тернопільська Нива зіграє на виїзді з Житомирським Поліссям 6 квітня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Тренерську діяльність Василь Малик розпочав в сезоні 2001 року в Дрогобицькій Галичині. Також був наставником Галичини в сезоні 2003 року. З 2014 до 2017 опікувався Стрийською Скалою. В сезоні 2017-18 років тренував футбольний клуб «Калуш». Такі новини на сьогодні. Завтра о 7:30 інформаційний день із вами розпочинатиме Марія Котенко. До цього більше інформації ви, як завжди, можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви бачите на своїх екранах. Миру і добра бажаю усім нам і до зустрічі тут завтра.